Я віддам усе за цю футболку. Знайомимося ближче із новачком Шахтаря Ласіною Траоре. Мені сказали, що я досить хороший для молодіжки. Маю непогану техніку, адже пройшов серйозну академію. На гру якого футболіста рівняється? Я ним захоплювався ще з часів, коли він грав у Манчестері. Про найбільш вдалий матч у кар'єрі. Я не зупинявся, навіть коли забив 5, але не забуваючи і про повагу до опонента. Та про те, хто із зірок європейського футболу порадив перейти до Шахтаря. Він сказав, що Шахтар – це хороша команда для мене. Команда, яка вміє грати у красивий футбол. 10 запитань. Ласіна Траоре. Долучайтесь і дивіться тільки в Шахтар Клаб.